Доброго вечора, шановні телеглядачі. В студії працює Юрій Крисак, і, як я обіцяв, в другій частині нашої програми ми будемо мати спілкування з ще однією непересічною особою в журналістиці. Взагалі, я сказав би, це журналіст, це голова комітету в Незалежній медіапроспілці України. Пан Сергій Штурхецький, він буде з нами на скайп-зв'язку. Ось я вже його вже трошки бачу. Пане Сергію, мене добре чути? Так, так, так. А мене? Добрий вечір. Добрий вечір. Чи чути мене? І сьогодні наша розмова буде обертатися навколо кількох непростих аспектів журналістської роботи. І, зокрема, ми будемо зачіпати питання регіональної політичної журналістики і проблематики, яка фактично в ряди годи постає перед місцевими виборами. Не секрет, що багато засобів масової інформації, переважна більшість засобів масової інформації, вона працює за принципом вдячності донору, і журналісти, відповідно, маючи певні табу на певні теми, на певних політичних осіб в регіонах, вони висвітлюють, власне, позицію власників. І тут як не розгубити, власне, оту основу журналістської роботи. Тобто журналістів часто називають письменниками на швидкоруч. І от, власне, як цей письменник на швидкоруч, на вашу думку, може забезпечити себе з одного боку тим, що він буде творити як митець на швидкоруч, а з іншого боку він має якось співвідносити інтереси власників видань і при цьому давати якісний контент. Чи це взагалі можливо, чи це взагалі просто риторичні запитання, які нас фактично заганяють в глухий кут, і ми розуміємо, що у нас журналістика така, яка вона є. Що ви можете сказати з цього приводу? Яка позиція у вас саме особисто? У нас журналістика така, яку ми заслуговуємо. Так? А я маю на увазі, ми – це суспільство. І за яке ми платимо? Ну, скільки ми платимо за цю журналістику? Як ми її віддячуємо? Да? Як ми утримуємо цю журналістику? Так ми і її маємо. Дякую, Юрію, за таке цікаве порівняння, як письменництво на швидкоруч. Але, знаєш, я згадую, коли мене запрошували тоді для фахівчині з літературознавства, літературна творчість в Острозькій академії, перші такі лекції читати, мені казали, просили, знаєш, це наші літератори, митці, це письменники. Сам розумієш, практично люди, яким буде важко заробляти в цьому світі, тому давай їх навчи хоч чомусь такому прикладному, наприклад, журналістиці, щоб вони могли би в перервах між тим, як пишуть поему чи якийсь великий роман, щось все-таки заробляти собі на життя. Тому в даному випадку, бачите, такий підхід стосувався, що журналістика дає, це таке ремесло, яке дає все-таки на хліб, а письменництво – це щось таке високе і далеке, яке, на жаль, не завжди відразу дає якийсь хороший достаток. З іншої сторони, я би, перепрошую, так довго в такому синонімічному ряду, але я завжди говорив про те, що і своїм колегам, і сам так вважав, що, наприклад, журналістика – це дзеркало, це відображення в дзеркалі. І сьогодні це відображення в дзеркалі може бути одне, однієї тієї ж самої людини, да? Завтра воно інше. Ми не претендуємо на якісь такі великі, так би мовити, жанри, на щось таке фундаментальне. Ми просто зображаємо, як от сьогодні. От сьогодні в людини така сорочка, в людини сьогодні такий погляд, в людини сьогодні така зачіска, так ми її зобразили сьогодні. А завтра, ну це вже буде завтра. І я так само намагався говорити і говорю своїм колегам про те, що навіть якщо ми допустилися якоїсь помилки, то її варто швидко просто виправляти, і це не так страшно, тому що це знову ж таки помилки, це є таким ознакою такого життя, да, якогось такого руху, якоїсь динаміки.
Десь поправили, десь підправили. Знову ж таки, дали сьогодні сюжет і сказали, що ну сьогодні ми не дозвонилися до нашого героя чи героїні, і ми чекаємо на коментар завтра. Завтра буде інший коментар, завтра буде інша якась основна тема дня і так далі, і так далі. Стосовно ж основного чи не основного, то запитання, дійсно, якої журналістики ми заслуговуємо і яка журналістика нас очікує, особливо в регіональному розрізі на Волині, на місцевих виборах, я так розумію, це основне питання, так? То тут дійсно є сум певний. І цей сум ще більш поглибився, коли мені дозволили подивитися на закриту поки що частину там дослідження, яке робив Інтерньюз, про стан регіональної преси в Україні. Я, зокрема, подивився, звісно, по Волинській області, по Рівненській. От там йшлося просто про приналежність до певних фінансових політичних груп цих, ну, основних медіа, про основні медіа, ну і відповідно про їхню приналежність до основних фінансово-політичних груп. І якщо на національному рівні, так, ми вже чітко можемо знати і знаємо, який канал кому належить, які медіагрупи кому належать, то дуже така склалася, я так розумію, ситуація не тільки по наших областях, що теж епоха такого вольнодумства і абсолютної незалежності пішла у минуле, тому що будь-яке серйозне видання, воно мусить мати тепер, навіть оригінальне, мусить мати тепер якусь таку певну, ну, політичну чи економічну підтримку. Особливо це, на жаль, ми маємо констатувати після карантину, після COVID-2019, тому що багато журналістів були змушені звільнитися, багато видань закрилося, багато скоротилося, а хто йшов під скорочення, очевидно, самі найменш лояльні. І, ну, і не всі видання, на жаль, змогли пройти без скорочень, без особливих втрат економічних цей період. І ми можемо робити передбачення, що у осінню ці видання будуть більш податливими до побажань основних рекламодавців. А основний рекламодавець жовтня – це місцевий політик. Так? Місцевий політик, кандидат чи на посаду міського, селищного голови, чи голови об'єднаної територіальної громади. Ну, стосовно джинса побігла, так? Тобто джинса – це наше все. Це те, той зоряний час, який дозволяє журналістам заробляти кошти під час виборчої кампанії. Але от запитання буде дуже таке просте. Як взагалі нашим споживачам цього контенту, читачам, телеглядачам, переглядачам контенту в соціальних мережах, як вберегтися від, знаєте, таких втаємничених маніпуляцій з боку наших колег-журналістів? Ну, насправді, це тільки перше. Ну, що я маю на увазі? Я трошки уточню. У нас уже зараз на Волині пішли ширитися такі інформаційні приводи і там по телеграм-каналах, по соціальних мережах, які ймовірні кандидати на посаду міського голови мають найвищий рейтинг. І вгадайте, які? Так, саме ті, які мають пряме відношення до таких акцій. І, власне, виборець, коли починає все це читати, він повністю дезорієнтується. З одного боку, є великі солідні соціологічні інституції на рівні Києва, але вони ніколи сюди на Волинь не прийдуть чи на Рівненщину. Вони займаються загальнодержавними питаннями. А місцеві вибори, вони завжди були прерогативою безпосередньо влади на місцях. І тому от ці маленькі невеличкі районні газети, партійні газети, а тепер ще й потужні розгалужені електронні ресурси, вони всі нам починають заливати вуха
неправдиву інформацію стосовно окремих якихось незрозумілих рейтингів і такого іншого. Так, це є прикрість, але знаєш, коли почав відповідати на це запитання, то я почав говорити дійсно з поганого, так би мовити, але думаю, що ну, далі хотів сказати щось трошки і хороше. Тому що, незважаючи на такі ну, складні тенденції, і на те, що, наприклад, знову ж таки, ця пандемія економічно зробила, скажімо, менш витривалими, в тому числі не тільки журналістів, да, але й будь-кого. Незважаючи на це, ми маємо певну все-таки тенденції позитивні. В якому плані? По-перше, як казав Борис Олійник, народ не візьмеш на макуху, він здаля одрізнить чин, тому що все більше і більше людей починають розумітися на тому, що ж вони споживають. Хоча останні дослідження, які показували десь там, що 2/3 українців щось там не дуже добре вірять в якісь там фармацевтичні, да, чи ще якісь особливості лікування від того самого вірусу, говорить нас про те, що нам ще далеко і далеко до нації, яка критично мислить. До нації, яка приймає рішення на основі якоїсь зваженої інформації. Але все-таки така тенденція є. Люди все більше і більше, скажімо так, навіть якщо вони не фахівці, то все одно вони можуть відрізнити, де їх пробують обманути. Знаєте, це минулого року засилля реклами через соцмережі, політичної реклами через соцмережі, воно спровокувало такий появу такого анекдоту, що чи такого оголошення, яке я навіть бачив, що терміново куплю тостер без політичної реклами. Да? Тобто, бо таке враження було, що вже і із тостера, і із будь-якого електричного приладу до нас звучить і кричить політична реклама. Я думаю, що ця осінь не буде винятком. А будуть соціальні мережі так само полем битви політтехнологів, рекламістів. Але ну чи наскільки це вже ну, вже я сподіваюся, наші люди вже трошки до цього звикнуться і будуть все-таки відбирати той контент, який є рекламним. Ну і відповідно яким чином на це реагувати, і той контент, який є справді там об'єктивним, підготовленим, наприклад, тими самими журналістами. Тому що в чому тут проблема? Проблема в тому, що зараз складається таке враження, що будь-хто може стати журналістом, і що журналістська професія як така вже і не потрібна. Тому що в мене є телефон, та, в мене є там в ньому є там соцмережі, я відкриваю свій аккаунт, я веду свій блог і все. І за деякою кількістю там підписників, да, я можу перевищувати тираж якоїсь районної газети. Але це не автоматично мене не робить журналістом, а робить мене журналістом те, ну, за нашою версією і за версією Міжнародної федерації журналістів, це дотримання етичних норм і правил все-таки професії. А вони, ці етичні норми і правила, їх є багато, але вони, в принципі, зводяться десь до одного. До того, що ми повинні чесно і відповідально ставитися до своєї аудиторії. Тобто до читачів, до глядачів, до слухачів. Як це чесно і неупереджено ставитися? Це показувати різні точки зору. Це представляти світ у всьому його якомога більшому, да, різноманітті. Це чітко вказувати на джерела інформації. Це чітко відділяти коментарі від фактів. Да, де є факт, що от щось там та й сталося, до коментаря, що ой, як це добре, що це сталося, або який добрий Іван Іванович, що нарешті він це зробив. От ви знаєте, я зриваю з ваших вуст тему
І дозволю собі перейти від згадок про соціологічні дослідження, які нещодавно робили відомі київські соціологічні інституції. І там йшлося про те, що близько 50% в середньому громадян України ностальгують за колишнім Радянським Союзом. І коли ми говорили про маніпуляції в середовищі інформаційному, то говорили також про те, що окремі лідери пострадянського минулого, вони, власне, починають вигулькувати саме в такий непростий час. Там от згадали коронавірусний час, і буквально на цьому тижні вже обговорюється яскрава така тематика, що, мовляв, в російському телебаченні, в соціальних мережах пожвавив роботу союзно відомий Анатолій Кашпіровський. Тобто ми собі розуміємо, раз такі діячі, психотерапевти з'являються на телевізійних екранах, значить, очевидно, настав час попрацювати саме в такому ключі. І тут, звичайно, журналістика і тележурналістика, і телевізійний контент, він буде десь поєднуватися з і такими речами. Ми, от я згадую, у нас на Волині, здається, десь рік, трошки більше, окремі видання дозволяли собі обговорювати, в яких черевиках приїхав президент на Волинь. Тобто, відверто скажу, стандарти таких видань шкалять, адже багатьом волинянам дуже цікаво, в яких туфлях приїхав президент на Волинь, і ця новина, я так дивився, скільки ж її переглядали. Досить багато було переглядів, адже дійсно всім було цікаво подивитися ці туфлі. Тобто правило, що собаку вкусила хазяйка, і вона завжди буде автоматично актуальним, а от щось таке, ми говоримо про високі стандарти, про якість професії, от вона десь йде на задній план. І знаєте, журналісти сучасності, вони воліють бути більш спритними, ніж чесними і коректними. Тому що, от, де ви говорили, що краще потім виправитися, але першим дати інформацію в ефір. Тобто гарячі ці пиріжки, вони на сьогоднішній день наше все. І така інформація, вона, скоріше, як на мене, має дві сторони медалі. Тобто є проблемна складова і є, скажімо, складова, якраз, яка говорить про те, що дійсно ти швидкий, ти ближче до реальності, ніж хтось інший, і вже потім всі ресурси медійні починають передруковувати твою новину про туфлі. Тобто, я так думаю, що і рівненські видання, вони, як і волинські, фактично рясніють невеликою кількістю інформації, де можна побачити кримінальну хроніку, де можна побачити автоаварії, які, автотрощі, які трапляються у нас на автошляхах і по містах. Ну і якось новина про те, хто помер чи народився. Якось, коли ми говоримо про політичну журналістику під час місцевої виборчої кампанії, то джинса, вона на сьогоднішній день, вона вже, знаєте, зливається в один протяжний такий звук, який, інакше як какофонія, назвати часом дуже важко. І в мене буде запитання такого плану. Скажіть, будь ласка, от наскільки рятує журналіста оце продукування відстороненості від проблеми? Тобто я її кинув, туфлі там президента були не нові, але ж я як журналіст це просто відобразив. Відобразив, а вони дійсно були не нові, я це взяв, сфотографував і показав. Тобто нікого не цікавить, що в такий спосіб окремих читачів такі речі ображають. І друга частина питання, вона буде стосуватися от механізму, знаєте, є в хороших компаніях поняття нерукопотискання.
Тобто, наскільки, от всі кажуть, ну це не журналіст, він так, він собі дозволяє такі матеріали, фактично, які не складають честі ні йому, ні виданню. Але в нього такий бос, ну що робити, він працює. Ну от, от питання непросте, але воно фахове для вас. Так, дякую, Юрію. Я насамперед, щоб завершити ще те, що говорив, я дав в нашій розмові посилання на YouTube такий ролик, там їх є три, медіа-інспектор, в принципі, люди так само можуть погуглити по Ютубу медіа-інспектор, і там такі поради невеличкі стосовно того, як же дізнатися, що де фейкові новини в соцмережах, де не фейкові, де як відрізнити все-таки якісну новину від неякісної. Це ми колись робили таке в межах такої медіапросвітницької діяльності. Можливо, вам будуть корисні ці поради. Вони такі швидкі і відео короткі уроки. Да? Ми обов'язково це включимо десь в коментарях в себе під так, на сторінці. Це... І хай люди відкривають, дивляться. Дивляться, і я думаю, що це перед виборами, я думаю, буде знову і знову ще більше актуально. Але це тільки перша тенденція позитивна, як казав, бо друга позитивна тенденція, все-таки я хотів би стати на захист своїх колег-журналістів, тому що не всім журналістам влаштовує ця ситуація. Більше того, не весь бізнес це влаштовує. І бізнес, все-таки, якщо розглядати медіа як бізнес, а на жаль, у нас це не розглядалося дуже довгий час, у нас медіа були таким додатком, статусним додатком до статуса олігарха, чи то олігарха місцевого, чи то олігарха такого національного характеру. От. Але якщо розглядати медіа як бізнес, то тоді, знову ж таки, що для бізнеса найголовніше? Да? Ну, може, Юрію, тебе запитаю. Ну, у нас дискусія. Так, ще раз, якщо можна. Для бізнесу, якщо, наприклад, ти там, я не знаю, пиріжки печеш, да, і в тебе там така пекарня, луцькі пиріжки самі кращі там, то що для тебе головне? Звичайно, для мене головне, щоб ці пиріжки купував споживач. Так, а коли він буде в тебе купувати, тобто? А він мене буде купувати тоді, коли я візьму, замішаю свою рекламу трошки сексизму, замішаю трошки в рекламу, значить, брутальної лайки, і в результаті люди всі будуть говорити про ці пиріжки. Так, да, всі будуть говорити, але коли я буду йти із дітьми, да, то я буду минати там цей занадто але, цей. Але є одне але. Тобто, якщо я буду пекти ці пиріжки, то я, очевидно, згадаю про те, що ці пиріжки, вони були копією пиріжків, які пеклися в тій пекарні, яку відвідував часто Іоанн Павел ІІ. Так, ну, це чудове питання. Єдине тільки, що ти зразу до маркетингової стратегії підійшов, але я кажу про те, що найважливіше в тому числі це довіра, правильно? І та реклама повинна сформувати довіру твоїх споживачів, да? І відповідно, не дай Бог, якийсь неякісний пиріжок, да? Не дай Бог, неякісна начинка. Або можеш таки зробити, що сьогодні вибори і даруйте, замість начинки сьогодні буде, ну там, повітря. Ну, повітря, це ще мало сказано, так? Так, там може бути щось інше. Щось гірше. А це, на жаль, ну, ми переходимо вже таки до аналогій таких інформаційних. На жаль, це дуже часто трапляється в інформаційному середовищі, коли нам дають замість інформації, незважаючи на те, що я там хочу, де купую ці речі, чи беру їх, дістаю безкоштовно, але мені хотілося, щоб це була якісна якась ситуація. І я думаю, що для тебе як бізнесмена найважливіше все-таки довіра людей, да? І ти не ризикнеш навіть один раз заради експерименту начинити чимось іншим свої пиріжки, правда? Без сумніву. Але це, знаєте... Ну, розумієш, один раз начинивши, ти втратиш все. Ти втратиш будь-яку репутацію, ти втратиш будь-якого довіру. Так от, якщо розглядати як бізнес-медіа, то очевидно, що тоді треба так само ретельно ставитись до своєї репутації і так само чесно ставитись до своєї аудиторії і казати: люди добрі, ми даємо вам чесну і неупереджену інформацію, але у нас немає грошей для цього, дайте нам, допоможіть нам. От, ну, нам треба виживати за рахунок реклами, ось реклама, але вона маркована, тобто на ній написано, що це реклама, вона нам допомагає вижити.
Ви можете читати цю рекламу, вірити їй, не вірити, перевіряти, але це реклама. Бо що таке джинса? Це коли вона не маркована реклама, да? Тобто коли вам під виглядом якоїсь інформації журналістської дають насправді рекламний продукт. От. І якщо розглядати це, і мені здається, що в Луцьку і в Рівному вже з'явилися такі медіа і такі бізнесмени, які які дивляться на це, як хочуть грати вдовгу. Вони не хочуть вхопити на оцих виборах по 100-200 доларів там на джинсі і поїхати з міста там чи закрити свій проект. Вони хочуть грати вдовгу, і тому вони намагаються працювати над репутацію свого медіа і відповідним чином намагаються зробити так, щоб оці джинси, оцих поганих речей з точки зору смакових якостей того пиріжка інформаційно, все-таки не допускати. І я думаю, що вони вибрали правильну стратегію, тому що рано чи пізно люди все-таки звернуться. Ну, ти їх не заставиш там, хіба що якимись дуже сильно насильними методами, щоб вони їли щось таке несмачне. Да? Люди будуть все-таки йти за якісними якимись товарами, в тому числі інформаційними. Так, тепер ж повертаємося все-таки до того питання. Тому є тут позитив. Перший позитив те, що наша аудиторія стала вибагливішою. І вже не так просто її візьмеш. Не так просто її візьмеш рекламою навіть в соцмережах, навіть з Ютуба чи ще звідкись. Це вже у нас трошки підготовленіша публіка. А друге, це те, що відповідаючи на цей запит нашої вибагливої публіки, медіа пробують зробити якісний продукт на місцевому навіть рівні. Ну, іноді це вдається, подивимося, як на цих виборах це буде. Стосовно ж того, щодо оцих мешт чи туфлів президента, насправді це маніпуляція. Тому що насправді це обман. От. Дехто каже, що це інфотеймент, що так і має бути. Тобто це треба розважаючи, ну це від entertainment – розвага і information, да, інформація. Тобто така розважальна інформація, що навпаки про серйозні якісь речі треба розказувати весело і цікаво. Я згоден, я як викладач університету згоден про те, що навіть найскладніші речі треба розказувати просто і треба розказувати цікаво. Не обов'язково на твоїх лекціях повинні спати люди, да? От, це... Мені здається, що зараз у нас така ситуація, що коли, знаєте, надто багато є веселощів, угу, коли все перетворюється в КВН, тоді да, це вже просто не смішно. Тобто, це... де-факто, в нас є багато речей, які на сьогоднішній день вже геть не веселять. І в засобах масової інформації теж. А скажіть, будь ласка, зараз в Рівному вже є, появилися жовті оці джинсово-жовті сторінки? Чи ще очікують старту? Ну, я карантину сильно не виходив, так, щоб купувати. Те, що видно в інформпросторі такому, вже видно, да? Воно вже... І джинсово-жовті екрани моніторів жовтіють чи червоніють навіть, або, правильніше сказати, зеленіють. Ну, як завгодно, можна говорити, екрани моніторів, екрани телевізорів. Головне, щоб мізки наших виборців так не зеленіли. Ну, тобто... Що там робиться, да, в мізках. Але питання в тому, що коли... З одної сторони, це правильно, це дійсно, ніхто не каже, що про серйозні речі, от, наприклад, ті серйозні самі речі про той самий коронавірус, ніхто не каже, що це треба розказувати так сумно і так страшно, щоб це міг зрозуміти тільки якийсь професор. Да? Це ми повинні розказати так, щоб і п'ятикласник зрозумів, і щоб звичайні люди це розуміли і використовували в своїй практиці. Але питання в іншому. Насправді, отой же ж наведений приклад сюжету про ті самі черевики мені нагадує той самий сюжет про годинники, чи тоді навіть не годинники, тоді бійка піднялася, там якісь депутати там років 10 назад там поцапали друг дружку за краватки,
І з чого почалося сюжет там, да, на одному з телевізійних каналів, почалися з того, що показують кроватки, показують, як депутати б'ються, і потім ще навіть взяли якогось експерта, ну все закономерно, мені ніби журналістики, експерт, який розказує про те, які кроватки краще, які кроватки гірше, там, ну, абсолютно, і все. І от про Верховну Раду розказали, 5 хвилин розказали, причому це розказували про те, як трошки вони там побилися, і які кроватки краще вдягати. Все. А те, що в той час, в той день, і чого, власне, вони побилися, тому що розглядалося питання бюджету, секвестру бюджету. І в результаті цього секвестру, тобто обрізання, багато хто із бюджетної сфери недоотримав потім, як потім і виявилось, теж, ну, коштів, да, там знизились там доплати вчителям, лікарям і так далі. Тобто, в даному випадку, що ми можемо сказати про журналістів? Про те, що вони все-таки не виконали цей інфотеймент, да? Не розважили публіку, а вони навпаки зманіпулювали. Тобто вони, по суті, обманули публіку, показавши їм одне замість того, що ж було насправді, затуманивши, так би мовити, їм свідомість. І тут, мені здається, тут миритися нема як, і з такими публікаціями до них треба так само ставитись негативно, як і до відвертої якоїсь брехні, чи до відвертої якоїсь маніпуляції. Тому що якщо ти не показуєш реальні тенденції, якщо ти дзеркало, ще раз повертаємося алегорії, Ти дзеркало, журналістика — це дзеркало, ти маєш показувати, що ж відбувається в цьому дзеркалі. Якщо ти показуєш це зовсім скривлені якісь речі, або тільки якусь одну тільки із граней буття, ну, значить, це вже не журналістика, вона вже не виконує суспільного призначення. Тому що суспільство повинно знати, де воно знаходиться і що робить, і що робити в цій ситуації. От, якщо воно губиться, де ми знаходимося, то відповідно воно робить неправильні висновки, куди йти і що робити далі. От. Наскільки зараз у нас от в регіональній журналістиці, от ви по вашому відчуттю, от так як медіапроспілка, тобто є поважна громадська організація, так, незалежна медіапроспілка. Чи обговорюєте ви якось там десь на своїх фактично зібраннях, якихось нарадах, про те, як можна висвітлювати різні питання в політичному процесі? Що я маю на увазі? От в нас часто почали з'являтися вже інформаційні приводи, які десь в той чи інший спосіб зачіпають або якісь сексистські висловлювання окремих журналістів і політичних діячів, або питання, які пов'язані з приналежністю до певної там етнічної групи і таке інше. Тобто все це в нормальному журналістському середовищі сприймається як ознака поганого смаку, заказухи, чорнухи і так далі. Чи є якісь у вас рекомендації, або, скажімо, ну, чи ви обговорюєте бодай ці питання про те, щоб, можливо, подарувати такому виданню або такому журналісту якийсь приз у вигляді там гнилої риби там чи ще чогось такого? Тобто, знаєте, в цьому світі журналісти по-різному борються з такими проявами, а вони неминучі, вони, тому що в нас є просто вже ціла каста людей, які на замовлення вивалюють вас в усіх нечистотах, які тільки можна собі уявити, якщо таке замовлення з'явиться. І в мене таке внутрішнє відчуття, що така, ну, такий проширок політичних журналістів в нас стає доволі потужним. Ну, це вже не політичні журналісти, там політичні кілери. Ну, знову ж таки, політичні кілери зразка а-ля там Сергій Доренко. Це, вибачте, ну це вже вищий клас. Да? А бо як зараз... вам Дубінський? Ну, це, знаєте, це, як кажуть, історія повертається, там, трагедія, фарс. От, ну, то це, якщо порівняти навіть з тим самим Доренком, то це трошки, да, не той масштаб. От. Ну, бачите, тож ми говоримо про російську журналістику і нашу місцеву журналістику. Тобто, в даному випадку, російська журналістика, вона це взагалі окремий світ.
Це окремий світ, просякнутий відповідною пропагандою і іншими атавізмами епохи радянської. Згадав те прізвище, тому що це ще років 20 назад, тобто в них це було і це практикувалося. Для мене тоді це було дуже дивним. Для мене це виглядало якимось таким, як щось неймовірним. Потім нас спробували, да, деякі сили налагодити таку штуку теж у нас. І що не пам'ятаємо, що той самий Джангіров, той самий Піховшик вели п'ятихвилинки ненависті в 2004 році, да? Ну, вони зараз продовжують працювати на окремих каналах. Продовження тої відповіді на запитання, яке задавав стосовно нерукопожатості, так би мовити, ну ці люди якимсь чином, знаєте, це хороші маркери, тобто за ними треба стежити. Як тільки вони десь появляються, значить все дуже погано. Да? Тобто, от вони ж сиділи тихенько і ніхто їх не бачив. Я колись якось йшов по Дружбі народів там і побачив таке трошки стомленого, так мовити, Джангірова, який десь видно, він там десь живе в тому районі, йшов десь з цією, десь з якоюсь авоською, да, якийсь гастроном. І я подумав, о, все класно, ну, тобто, як класно. Ця людина, ну, вона може чимось іншим займається, не знаю, хай би там книжки писала, що завгодно, хай собі. Але вона вже не з'являється, колись великий, могутній, да, яким я пам'ятав по телевізору, тепер він перетворився на звичайного якогось обивателя, який йшов з тою авоською. Але настав час, і він знову повернувся. Той самий Піховшик, да, про якого вже всі забулися і думали, що це все жахіття, так мовити, української журналістики. Ні, вони вертаються. Тобто вони можливо корисні, кажу, як маркери того, що ж відбувається в цій ситуації. От, а стосовно цих маленьких кілер-чат, да, от регіонального розливу, ну то навіть їх тут не можна порівнювати навіть із цими прізвищами, не дуже, скажу так, гарних з точки зору професійності, те, що ми називаємо, ну, тобто професійних стандартів, геть, як анти, скажімо, такі приклади, то вони навіть і в ряду не стоять із цими навіть антиприкладами, тому що це прості заробітчани, і якось назвати себе навіть журналістом важко, чи блогером, вони себе називають, не називають. Ну, я б їм все-таки порадив, ну, бути обережніше. Ну, це не погроза, це насправді, я справді за них переживаю, і в принципі мої функціональні обов'язки голови медіапроспілки входить якраз захист журналістів, причому спочатку треба захистити, а потім вже розбиратися, що ж ти за журналіст, да? як лікар, спочатку врятувати життя, а тоді вже там, вже потім хай правоохоронці з'ясовують, що там. Так от, а потім піддати смертній карі. Я хотів би, щоб всі жили і щоб наша професія була багато такою плановою, голосою, да, багато голосою і цікавою, бо це і розвивається. Я, наприклад, за те, щоб і блогери входили в цю нашу професію, тому що не може бути закрита каста журналістів на основі чого? Якоїсь картки чи якогось там диплому. Ну це смішно. Ми повинні розвиватися, якщо людина дійсно за краще робить якийсь матеріал, краще обробляє інформацію, ніж сивочолий, чи вже там, як ми з тобою вже на двох, там, може, піввіку журналістського того стажу, да? ну то так і буде. Я з заздрістю часом дивлюся на цих молодь, правда, і ти теж, напевно, як вони справляються з цими соцмережами, як вони чудово ловлять момент, тренди сучасності, як вони володіють камерою, як камера їх любить. Ну, це супер. І це треба. Треба, щоб такі люди йшли, і інакше, ну, буде розвиватися наша професія. І тут тільки за. Єдине тільки, що, на жаль, деякі з них вибирають для свого таланта дуже таке погане застосування. Вони чомусь думають, що можна продатися. Але, ну, знову ж таки, продатися можна, але тільки раз. І, ну так якби ж тільки раз, можна кілька разів. Ну, я тоді не знаю, що це за багаторазове використання, це не шатл точно, а в цьому ефірі. Ну, щось подібне на шатл. Ну, про такі засіби багаторазового використання, ну, мені не хотілося, тому що, ну це ж і так видно, і тут же ж люди втрачають, мені здається, не тільки
там якісь ознаки професійної поваги, але і вже особистої поваги. І крім того, це небезпечно. Я от що хотів би, ну, по-доброму попередити, тому що я так само показую і завжди довожу, що етичні правила, етичні кодекси, насправді вони є не тільки якимсь таким, ну, таким моральним принципом, там щось там будівника якось. Це насправді правила безпеки. Якщо ти справді чесний, ну, крайній мірі, дотримуєшся цих правил, да, показуєш різні сторони, відділяєш ці факти, не маніпулюєш, пробуєш це все показати, то тобі насправді легше. Це дуже схоже, знаєш, щось на аналогія із чесний оцей поліцейський, ну, яких все, на жаль, менше, але є чесні поліцейські, да, оці опера особливо. От, які вже ще там, не знаю, вже і сивочолі, і так далі. І на них, проти них претензій не мають навіть оці великі там якісь кримінальні авторитети. Вони не мають до них претензій ніяких. Бо вони кажуть, ти робиш свою роботу, я роблю свою роботу. Але в них дуже, я чудово знаю, як ставляться, наприклад, ці самі кримінальні авторитети до тих людей в погонах, яким вони один раз чи два рази там, або постійно давали там якісь там хабарі. Вони їх зневажають, незважаючи на те, що саме ці люди завдяки їм, можливо, вони ще досі на свободі, але вони їх дуже не зневажають. Давайте ми від кримінальних авторитетів перейдемо ще до одного запитання. От зараз останнім часом, мабуть, років 10. Дуже близька ситуація. Ну, просто тоді, коли просто подумайте, хто тоді стане на ваш захист. Від колег-журналістів ви вже відділилися тим, що не раз пішли від професії, і від читачів аудиторії так само. Ніхто ж не повірить, що дійсно за вашу якусь дійсно принципову позицію, а не за якісь інші речі, вам не погрожує щось небезпечне. Да, прошу, перепрошую. Хотів запитання на рахунок от журналістських розслідувань. Тобто досить популярний жанр останніх років, але він так само починає фактично використовуватися політичними журналістами-кілерами для того, аби, замішавши десь правду, десь неправду, зробити оцей отруйний сендвіч, і цей отруйний сендвіч дати на споживання громадськості. Вона радо це хапає, тому що там є і правда, і вона замішана таким соєвим соусом неправди, темним. І все це разом приваблює і робить свою таку негативну сторону журналістики. Як ви вважаєте, оця мода, вона буде тривати далі, чи, можливо, журналісти знайдуть собі мужність і будуть займатися роботою вже по совісті? Час породжує своїх героїв. Це в мене рефлексія, в тому числі на прізвище Дубінська. Але ж теж, як він йшов до цього, це теж треба подивитися, да? Тобто, як і були попередження. Він майстер випічки гарних сендвічів отруйних. Так. І причому в цьому він був застуканий при випічці вже досить давно, і вже мали там і були попередження комісії журналістської етики і так далі. Тобто всі, в принципі, знають, що це таке. Просто такий час настав, який вимагає таких героїв. Так само час, очевидно, вимагає, так мовити, такі так звані журналістські розслідування. Ну, але знову ж таки, про що ми говоримо? Це насправді не є журналістським розслідуванням. У нас на Рівненщині, на Волині, ми знаємо, що не так багато людей роблять реальні журналістські розслідування. І вони, ну, теж, можна сказати, ну, вони не дуже там високого там суперрівня, але, ну, достатнього, як для регіонального рівня, вони достатні, але зовсім вони дуже рідкісний продукт. Чому? Тому що справжнє журналістське розслідування дуже дороге. І зараз мало яке видання і раніше, і зараз може відрядити одну, дві, три такі творчі одиниці на місяць, на два, на три, на розслідування для того, щоб все-таки вийшов один там, але такий забійний, але класний матеріал. І дуже часто, що можна, як можна зробити ці журналістські розслідування? За рахунок якихось грантів.
Якщо це гранти міжнародних організацій, то це виходить більш-менш добре, тому що ці міжнародні організації не, так би мовити, в контексті місцевих якихось еліт, да, вони стоять над цим процесом, в них є певні там норми, і ці норми давно напрацьовані. Я так само кажу, викладаю і маю честь, що мої випускники і випускниці роблять набагато краще журналістські розслідування, які я робив свого часу. От. І це класно. То тоді це щось виходить. Але знову ж таки, таких розслідувань не так багато. Їх можна перерахувати по пальцях для Волині там, чи для Рівного, тим більше. Якщо ж спонсором журналістських розслідувань виступає якась одна сторона, яка абсолютно в цьому конфлікті, то ясно, що ми маємо не журналістське розслідування, а ми маємо, на жаль, дискредитацію професії в квадраті, тому що дискредитується і журналістика, тому що все-таки люди бачать, що тут, ну, замовлений такий матеріал, і дискредитується сам жанр, чудовий жанр журналістського розслідування. І всі просто, ну, яке після того ставлення і до журналістів, і до цього жанру, ну, дуже негативне. Тому зараз, мені здається, Юрію, просто в чому зараз ситуація? Мені здається, що зараз все менше вже почали заморочуватися на такі красивості, як журналістське розслідування, і зараз тупо друг дружку вимочують в якомусь такому нечистотах. Неприємних, значить, ємностях із неприємним містом, і цього не соромляться. Тому що, ну, от є такий один в лапках товариш, його десь там застукали, попросили, щоб так більше не роби, вроді навчили, що ніби так робити не можна, а він і далі це робить. Він за день створює 140 дзеркал, тобто якийсь сайтик, да? Ну, сайт зараз створити може кожен з нас, це проста, але плюс він ще створює 140 дзеркал, і оці всі абсолютно, да, абсолютно якусь нісенітницю, навіть не розганяє, да? Да, не переймаючись тим, що це має бути оформлено в якусь статтю чи в якийсь журналіст, розганяє. Google показує просто страшний просто розгон цієї інформації. Да? Поки кандидат там, чи політик, чи просто людина починає там щось розуміти, що відбувається, поки починає реагувати, поки реагує там служби Google і Facebook і так далі, до того часу, ну, репутація взагалі... Ну, а він тоді звертається, каже, хочеш, знімемо матеріал. Тобто він поставив за 100 баксів, а зняти за 1000. От, і так і заробляє. І є такі люди, ну що з такими зробиш, я от просто не знаю. Це вже не... технологія, це скоріше, це не журналістика, це технологія чорнушна. Але останнє запитання на сьогодні. Але вона дешевша, вона ефективніша. І це, да? Ну, це вибиває, ну, от, тобто як подолати заказні оці журналістські розслідування? Дуже просто от подолати от так, тим, що здешевили просто вкидування оцих нечистот на вентилятор. Тепер є ефективніші методи. От того. Скоро раз. Не знаю. Останнє запитання на сьогодні. Чи є зараз в сучасній політичній журналістиці якийсь табу? Якщо говорити про рівненську і волинську журналістику? Так. Ну, тут є. Тут є ще, мені здається. Ще в нас не було, хоча, знаєте, після того, як в тому числі використовувалась там ситуація з ДТП, вже і дітей використовують, в принципі, це. Бо я чесно думав сказати, що в нас це все-таки більш-менш людяно, що все-таки не зачіпають дітей, а зачіпають дітей, зачіпають особисте життя. От зараз, особливо з епохою телеграм-каналів, такого, ну, такої чорнухи вже відвертої, ну, я не пам'ятаю. Ну, я, Юрію, теж підтвердиш, що нам треба було там, ну, витрачати масу зусиль, по-перше, щоб утримати цей чутку, потім, щоб її якось там легалізувати. Зараз виявляється, я кажу, а що так можна було? Телеграм-канал написав, і журналісти собі нічтоже сумняшися, пишуть в себе в медіа, що як повідомляє телеграм-канал... Ну, це просто жах.
Тому я боюся, що ці саме політичні перегони будуть дуже брудними, і дуже би не хотів, дуже би просив наших аудиторію, щоб орієнтувалися на якісну, все-таки на ті острівки якоїсь якісної інформації, які ще залишаються на Волині і в Рівному, на справжні журналістські розслідування, на справжніх журналістів. І що тут ще теж головне, щоб у нашої аудиторії не виникло відразу до журналістів, не виникло відразу до політики. Тому що політика насправді це не оце кидання лайна друг на дружку, це насправді про те, як ми разом, об'єднавшись, можемо керувати нашими громадами, да, нашими бюджетами і так далі. І мені здається, що в цьому є найбільша небезпека, і якийсь, я не скажу, що це чийсь злий задум, але це найбільша небезпека, що коли ми повіримо, подумаємо, ай, політика це не для нас, політика це брудна справа і відійдемо від неї. Ні, не відходьте від політики, не давайте тим, все-таки нечесним людям приходити до влади. Ходіть на вибори, грамотно аналізуйте і шукайте. Зараз є можливість вам всім стати аналітиками. Ви можете зайти на масу ресурсів, подивитися декларацію кандидата, подивитися історію кандидата, да? не на якихось там поганеньких ресурсах, а подивитися, що він робив, як він робив, вона робила, і зробити свій якісний вибір. Якщо вам цьому не допоможуть журналісти, я перепрошую, ми цих журналістів поки що заслуговуємо таких, яких ми заслуговуємо, але ми над цим працюємо. Добре, на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати наш скайп-ефір. Я сподіваюся, кампанія тільки набирає обертів, і нам ще буде про що поспілкуватися в найближчі місяці, тому принагідно хочу заручитися підтримкою, будемо спілкуватися, будемо обмінюватися інформацією про те, як Рівне і Луцьк відбуває свої виборчі кампанії, як себе ведуть журналісти. Гречно, не гречно, і не завжди, скажімо, нам тільки їх ганити. Можливо, будуть справжні герої, які будуть подавати об'єктивну інформацію, і це буде подобатись нашим глядачам. Від себе нагадаю, що в студії працював сьогодні Юрій Крисак, а нас на скайп-зв'язку був гість Сергій Штурхецький, це голова комітету у Незалежній медіапроспілці України, викладач, журналіст з багатолітнім досвідом. Дякую, що взяли участь в нашій програмі. На все добре.